Новини на першому діловому підсумовуємо головні економічні та бізнес-події середи. Я Ксенія Дворнікова, добрий вечір. Україна та Франція підписали угоду на 136 мільйонів євро. Домовилися про виготовлення та купівлю Україною 20 прикордонних патрульних катерів. Чверть із них будуть виготовлені в Україні. Про таке повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Після ратифікації угоди Верховною Радою підпишуть технічний контракт. Пропозиція французької компанії щодо виготовлення катерів була найбільш економічно вигідною. Уряд Франції запропонував комплексний підхід кредитного фінансування і часткову локалізацію, розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кожен четвертий корабель буде виготовлений в Україні. Таким чином ми захистимо акваторії наших морів та за рахунок локалізації виробництва в Україні, орієнтовно це буде один із миколаївських заводів, ми зможемо відродити виробництво катерів з алюмінієвим корпусом. Сподіваємось, що після цієї угоди ми на постійній основі будемо виробляти катери на миколаївському заводі. За умовами угоди, додаткова комплектація катерів буде українською. Малесенькі, швидкісні човни, які виготовляються у Харкові. Зброя також буде вітчизняна, зазначив Аваков. Проект коштує 136 мільйонів євро. 15% планують відразу взяти з держбюджету. Ще 85% – це спеціальний кредит французького казначейства з мінімальними відсотками. Окрім виробництва та поставки суден, проект включає систему сервісного обслуговування, підготовку 240 членів екіпажу та 120 осіб технічного персоналу. Також французька сторона надаватиме запасні частини та інструменти, необхідні для технічного обслуговування протягом 2 років, а також доставку кораблів в Одесу та страхування на час переходу. Проєкт розрахований до 2023 року, а перший корабель Україна зможе отримати вже у 2021-му. Кораблі будуть розміщуватись у місцях постійної дислокації підрозділів морської охорони прикордонної служби. Це Одеса, Маріуполь, Бердянськ, Ізмаїл та Кілія. Близько 200 мільйонів євро інвестує в український аграрний сектор Європейський банк реконструкції і розвитку вже до кінця цього року. Про це повідомила заступник глави ЄБРР в Україні Леся Кузьменко. За її словами, зараз працюють над інструментами фінансування для підтримки малого та середнього бізнесу у період відкриття ринку землі. Крім того, ЄБРР реалізує новий проєкт із реконструкції зрошувальної системи в Одеській області. Загалом, від початку року в регіонах реалізували 444 інвестиційних проєкти в агросекторі на понад 1,5 мільярда євро. Економіка України має рости на 4% протягом 30 років, щоб стати успішною. Але умов для цього поки що немає. Такої думки економісти Світового банку вважають, швидкий ріст української економіки, зафіксований у 3-му кварталі року, досягнуто, зокрема, завдяки рекордному врожаю та перерахуванням із-за кордоном. Заяви представників установи обговоримо із економічним експертом. Ілля Несходовський розставить акценти у наступному випуску. Дочекайтеся. Український ринок нових легкових авто виріс на 17% за рік. За січень-вересень імпортери витратили понад 1,2 мільярда доларів на закупівлю нових легкових авто, повідомляє «Укравтопром». Загалом за 9 місяців року до України везли понад 412 тисяч легкових автівок, із них 65 тисяч – нові. Тему продовжить Каміла Мамедова. Загалом за 9 місяців поточного року імпортували 412 тисяч легкових авто на суму понад 2,5 мільярди доларів. З цієї кількості новими були лише 65 тисяч авто. Це 16% від загального обсягу. Митна вартість становила 1,5 мільярди доларів за 347 тисяч імпортованих старих авто. В «Укравтодорі» зазначили, з січня по вересень найбільше нових автомобілів завезли з Японії – 13 тисяч. На другому місці Румунія – 8,5 тисяч нових авто. На третьому – імпорт з Китаю – 7 тисяч машин. Лідером з поставок легкового секонд-хенду стала Німеччина. За 10 місяців з країни було ввезено 89 тисяч уживаних авто. Другий результат – у Польщі, з якої ввезли 53,5 тисячі машин із пробігом. Не набагато меншим виявився імпорт з Литви – 53 тисячі автомобілів. Майже 6 мільярдів гривень.
Стільки від початку року сплатила найбільша нафтобувна компанія «Укрнафта» за користування надрами. Рентна плата надійшла до державного та місцевих бюджетів. Про це повідомляє прес-служба компанії. Майже 296 мільйонів гривень від цієї суми надійшло до місцевих бюджетів. У 2019 році найбільші надходження з рентної плати отримали бюджети таких областей – Сумської – 126 мільйонів гривень, Івано-Франківської – 65 та Полтавської – 46,5 мільйонів гривень. Про перспективи запуску турецького потоку. Підозри щодо Шведбанку у порушенні санкцій США та заяви американського президента Дональда Трампа щодо можливості підвищення імпортних мит. Далі оглядаємо новини компаній та ринків. «Газпром» заповнив газом обидві нитки турецького потоку. Про це йдеться в повідомленні компанії. Вже до кінця року газогін обіцяють запустити в експлуатацію. Обидві нитки труби пролягли дном Чорного моря – з російської Анапи до турецького узбережжя. Пропускна здатність кожної – понад 15,5 мільярдів кубометрів на рік. Одна з ниток призначена для турецького ринку, інша качатиме блакитне паливо до Європи, Болгарії, Сербії та Угорщини. Шведбанк запідозрили у порушенні санкцій США проти Росії. Про це повідомив державний телеканал Швеції, пославшись на неназване джерело. Йдеться, зокрема, про російський збройний концерн «Калашніков», власника якого через фінустанову начебто переказали своєму колезі до США 10 мільйонів крон. Це понад мільйон доларів. Нині питання взялися вивчати американські фінансові слідчі органи. У банку натомість кажуть, нічого про порушення зі свого боку не знають. І заявили, що продовжать розслідування відмивання грошей. Нагадаємо, раніше стало відомо про причетність Шведбанку до схеми масштабного відмивання коштів. Через їхні філії у країнах Балтії незаконно вивели майже 6 мільярдів доларів. Сполучені Штати можуть підвищити імпортні мита на китайські товари, якщо Вашингтон і Пекін не домовляться щодо угоди. Таке заявив президент Дональд Трамп на засіданні американського уряду. 15 жовтня США обіцяли підвищити збори з китайської продукції до 30% на суму понад 250 мільярдів доларів. Однак після проміжної домовленості у Вашингтоні від намірів відмовились. У відповідь Пекін зобов'язався збільшити закупівельні обсяги американської аграрної продукції. У грудні США можуть таки збільшити стягнення з китайських ноутбуків, одягу та іграшок. 156 мільярдів доларів. Нагадаємо, наразі вже діють імпортні мити на півтрильйона доларів з китайської продукції та на 110 мільярдів з американських товарів. Нові протести проти зубожіння. У Венесуелі на акцію непокори зібралися столичні лікарі та молодший медичний персонал. Від влади вимагають підвищення платні, а лікарі забезпечити препаратами бодай першої необхідності. Забезпечити медикаментами і підвищити заробітну платню. Біля медичного центру в Каракасі десятки лікарів і медичних сестер протестують проти економічної кризи та вимагають покращити становище. Нам нічого втрачати. Наше обурення – це стимул до конкретних дій, а страх давно переріс у силу. Ніколас Мадуро штовхає нас у прірву голоду. Там, у владі, давно вже відірвані від суспільства і не тямлять, що ми помираємо з голоду. Зарплату венесуельські медики отримують раз на два тижні. Суми різняться – від 190 до 220 тисяч боліварів. У перерахунку – це 1 долар США. Здоров'я цілої нації під загрозою. Нам треба передусім захиститися самим, адже без нас усі загинуть. Хто лікуватиме людей, якщо самі медики зляжуть? Економічна криза у Венесуелі триває з 2013 року, відколи до влади прийшов соціалістичний уряд Ніколаса Мадуро. На плаву вдавалося втримуватися за рахунок високих світових цін на нафту. Та вже за рік ті рухнули. І тоді Венесуела поринула у стрімку рецесію. Для порятунку ситуації уряд Мадуро розпочав політику так званого економічного наступу і запровадив обмеження на прибуток для приватних компаній у 30%. Як наслідок, в Україні виник дефіцит основних продуктів харчування, медикаментів і товарів першої необхідності. При цьому роздрібні ціни постійно зростають. Інфляція, за даними Міжнародного валютного фонду, лише торік сягнула 1 370 000%. Половина шляху пройдена. Нижня палата японського парламенту ухвалила торговельну угоду між Токіо та Вашингтоном. На черзі розгляд документа у Верхній палаті. Якщо все вдасться вже з наступного року, частину обопільних імпортних мит скасують. Більше цікавої інформації далі від нашого партнера StockVault.
Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства передало 339 державних підприємств до фонду держмайна. До кінця поточного року кількість підприємств збільшиться до запланованих 500, повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук за підсумками засідання уряду. Підтримку угоди України з МВФ висловила група послів країн Великої Сімки на зустрічі з місією Міжнародного валютного фонду. G7 вважає, що нова програма МВФ має вирішальне значення для макроекономічної стабільності майбутнього реформ, зазначається в повідомленні послів G7 у Твіттер. Національний банк України на днях оприлюднить доопрацьований проєкт нової п'ятирічної стратегії розвитку фінсектора, аби вийти на її затвердження в січні, повідомив глава Нацбанку Яків Смолій. Він уточнив, що в грудні буде вже фінальна версія, коли бізнес подасть зауваження, а в січні – презентація та затвердження. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб завершив ліквідацію Промекономбанку з міста Донецьк та Омегабанку зі столиці. Вимоги кредиторів, які не були задоволені за недостатністю майна банків, вважаються погашеними. Міжнародне рейтингове агентство Moody's сумнівається, що світову економіку у 2020 році охопить рецесія, проте ризики наростають. Як визначають експерти агентства, ризики рецесії наростають на тлі невизначеності торгової політики і непередбачуваності політичного та геополітичного середовища. Офіційний курс гривні, встановлений НБУ щодо американського долара, зміцнився на 0,08% до 24 гривень 18 копійок. Індекс ПФТС зменшився на 0,45% до 517,83 пункта. Фармацевтична компанія «Фармак» презентувала результати лабораторних досліджень препаратів у зарубіжних клініках. Одним із них є амізон, який, як зазначають міжнародні науковці, є ефективним засобом лікування та профілактики грипу та ГРВІ. Більше про дослідження розкаже Марічка Мельник. Фармацевтична компанія «Фармак» проводить фармакологічні дослідження лікарських засобів власного виробництва у США і країнах-членах ЄС. Одним із успішних прикладів такої міжнародної співпраці є лікарський препарат «Амізон». У ході дослідження науковці підтвердили його ефективність для лікування та профілактики грипу та ГРВІ. За словами експертів, після проведення міжнародної багатоцентрової третьої фази клінічних досліджень, «Амізон» можна буде подавати на реєстрацію в США та країни ЄС. Та для її проведення необхідні величезні інвестиції. Головне, наш фундатор фармака Філя Іванна Жебрівська, що вона казала? І каже, я хочу, щоб я чітко знала, що препарат, який є бестселером на фармаку, і люди, щоб приймали його, знали, що він безпечний і ефективний. Ми можемо сьогодні сказати, що препарат ефективний і безпечний, і навести докази. Частина вже опублікована, а ще інша буде опублікована в майбутньому. В компанії зазначають, завдяки європейським стандартам якості, інноваційному підходу та постійному розвитку, «Фармак» має намір отримати у недалекому майбутньому ліцензію на маркетинг в економічно розвинених країнах. І додали, дуже важливо застосовувати препарат «Амізон» при перших ознаках захворювання, підвищенні температури тіла чи респіраторних симптомах. Африканська чума свиней вже не є чисто африканською. Хвороба вийшла за межі континенту. Зараз її можна називати і європейською, і азійською чумою. І це чинить надзвичайно негативний вплив на економіку Східної Європи, в тому числі України, Кавказу, і дуже сильно розвивається в країнах Азії. Варто зазначити, що значний стрибок перенесення цього захворювання відбувся у 2017 році з європейської частини Росії до Східної. І вже в цьому році майже половина тамтешнього поголів'я свиней померли від цього захворювання. Його рух вже не зупиниш. Зараз ми переживаємо серйозну кризу у виробництві тваринних білків. «Фармак» – успішна фармацевтична компанія, яка є лідером українського ринку. Вона розширює свій бізнесовий потенціал, допомагає краще задовольняти потреби пацієнтів у безпечних, ефективних та доступних медикаментах. Марічка Мельник, Ігор Пльонкін, Перший діловий. На цьому все, але більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. Залишайтеся із нами, щоб бути першими.